ви є манекенець, ви знімалися для обкладинки чоловічого глянцю журналу XXL у достатньо відвертому вбранні, а ще ви є зіркою Інстаграму. В Інстаграмі достатньо відверті світлини, достатньо відверті відео. Так, є таке. Под настроение иногда можно себе позволить, но не всегда. И полностью обнаженной, да, я для Инстаграм не снимаюсь, потому как сразу блокируют. Если бы не блокували, то вы бы и оголеною снялся. Потому что, на самом деле, светлины в Инстаграме очень открыты. Ну, это майже оголено. Ну, майже, но... Досить оголена, да, Катінка, ви завжди праві, да. У вас є кохання в житті. Це дуже заможня людина. Ні. Ну, принаймні, ваш коханий подарував вам 3 автомобілі. Це і Бентлі, який коштує більш ніж 500 тисяч доларів, і інші автомобілі не менш коштовні. Мій коханий подарував мені набагато більше, ніж квартири, машини, Бентлі. В мене, ну, я думаю, що в будущому, да, я переведусь на русский язык, мені так більш комфортно. В будущому, как бы, всі увидять, да, мої какие-то нові возрастні. Тобто я встретила чоловіка, який мені тут не тільки дав возрасти в каком-то матеріальном уровні, но і в каких-то других развитиях. Все, все, все матеріальне, це огромні мелочі. Слышу.